Мене звати Альбіна, і я студентка другого курсу спеціальності «Історія та археологія». Коли я була абітурієнткою, я була в пошуках трьох важливих речей – абсолютної відсутності корупції, високої якості навчання та очного його проведення. Все це я отримала в стінах своєї альма-матері. Історик – знавець минулого і творець майбутнього. І ця теза набуває особливої актуальності, коли ми говоримо про спеціальність історія та археологія в Національному університеті Острозька академія. Адже в 16-17 століттях тут гуртувалася плеяда учених і випускників академії, які гідно боронили інтереси українських земель. Цю місію сьогодні гідно відновлено, і історики є аналітиками суспільно-політичних процесів в Україні і на міжнародній арені. Історична правда стала нагальною потребою суспільства і держави. Історична правда – це своєрідна зброя, за допомогою якої можна боронити суверенітет і незалежність нашої держави. На нашій освітньо-професійній програмі «Історія та археологія» ви зможете взяти участь в унікальних археологічних розкопках. Ви зможете відвідати музейні експозиції і старовинні замки України, здобудете ази науково-дослідницької роботи. Наші викладачі поділяться секретами педагогічної майстерності. Також в арсеналі істориків давні мови – латинська мова, польська мова. Власне, все це і творить унікальне освітнє середовище, відповідний простір, який побудований на історичних традиціях. Ми маємо велику кількість обмінних програм за кордоном, лекції від відомих людей та івенти всередині університету. Це далеко не все. Ви можете більше подивитися на нашому сайті. Я хотіла сказати одне. Я люблю свій університет і хочу, щоб цю любов вирозділили зі мною. Хочеш мати гідне майбутнє? Вступай на спеціальність «Історія та археологія».